Доброго дня, ми команда «Ангілочки», і ми будемо працювати сайт центру Шептицького. І під час нашої презентації ми проведемо експеримент. Я от запустив таймер і попрошу вас пізніше його виключити, натиснувши кнопку паузи. Ми говорили з пані Лідією раніше, і вона нам казала оглянути сайт бібліотеки і подивитися, що там можна покращити, які там є проблеми, щоб вони не перейшли далі в сайт Шептицького. У нас, по-перше, часто буває таке, що один лінк кілька разів зустрічається на сайті, особливо на першій сторінці. Наприклад, електронний каталог тут, і зразу тут через він відбувається, показується. Також на сайті дуже багато різних посилань, багато блоків інформації, на які важко сфокусуватися і побачити щось справді важливе. І можна зупинити одразу таймер, дякую. Також. От за останні скільки часу на таймері? 43 секунди. За останні 43 секунди ми змогли ненадовго покласти ваш сайт. І це показує те, що у вас великі проблеми з безпекою, тому що навіть прості студенти Католицького університету можуть його покласти. І ми вважаємо, що вам так потрібно працювати над якимись запитами від, наприклад, елементарних DDoS-атак, які просто генерують запити і можуть нанести велику шкоду. Також ми провели опитування серед певної кількості людей. Ну, ми запустили електронну форму, і 117 людей її пройшло. І з їхнього результату ми виявили оці основні проблеми. Погано структуровані сайту, головна сторінка жувала на інформацію, ну, все, що написано. І після голосування ми вирішили отак-от поділити нашу фокусованість на різних проблемах, вибрали перенасиченість як найбільшу. Тому ми вирішили, що потрібно зробити маленьку панель, яка буде забирати на себе всі зайві функції багатьох нижніх вкладок, і зробити сайт, ну, тобто це сам не сайт, тут не можна скролити. Тобто, щоб фокусувалися основні події, які відбулися, відбудуться. А якщо хочете для нас щось нове, то натискайте на одну з цих кнопок. І відкапується поп-ап, на якому, ну тут не дуже видно, що це пише, але на ньому показується, що має бути в цьому розділі, в підрозділі події, всі оці речі відбуваються. Після цього, як ми покращили цю ідею, і ми її показали 10 людям не звуку, і 6 з них сказали, що вона краще, ніж те, що було до того, тому ми задоволені цим результатом. І для вас працювали ми всі. Дякую. Да, тобто прозвучало, ну, я так почув, дійсно, прямо це перенасиченість, і ви продемонстрували ваші пропозиції, як її сунути. Але перше, ви в дуже класний спосіб показали проблему з безпекою. Чи в цьому керунку ви щось пропонуєте? В цьому керунку треба просто сказати розробникам сайту, щоб вони все звернули увагу і додали елементарні засоби захисту сайтів від простих найбанальніших атак. Я вам ще помогаю.